Добре, тоді починаємо. По-перше, хочу сказати, що дуже рада, що ми сьогодні зібралися. Серед людей є така думка, що найкраще засвоїться інформація ввечері, але це касається, стосується тільки сов, тому будемо мати надію, що ми всі усвоїмо її і будемо впроваджувати в майбутній своїй роботі. Тема, з якою я сьогодні для вас виступаю, вона трошки рутинна, але вона є часткою, я б сказала, 50-60% роботи менеджерів, тому я розкажу про базові штуки, про документацію і маю надію, що будуть запитання, щоб більш детальніше, глибше розповісти про проєктну документацію та звітність. Тоді почнемо. Ще раз привітаюся, мене звати Жанна, я продуктовий менеджер. Це дещо відрізняється від projector manager. Ось, якщо ви вже трошки розумієтеся, хто такий project manager, хто такий product manager, хто такий product owner, це різні ролі в різних компаніях, тому хотіла на цьому зазначити, що я саме product manager. Маю досвід роботи в IT 3 роки, свічнулася в IT-шку, а саме в продуктову історію 3 роки тому. Це була така потужна історія. Я іноді описую це в своєму LinkedIn. Якщо буде цікаво, заходьте, дивіться, читайте. Буду дуже рада, якщо щось цікаве для вас буде. Якщо ви продукт-менеджер або починаєте свою кар'єру в цьому, я вас вітаю. Це як той котик, якого нагороджують квіточку, ви починаєте свій шлях, і на вашому шляху дуже багато випробовувань, викликів, я їх називаю, і ви найголовніша людина взагалі проєкту. Всі чекають від вас опису, завжди чекають від вас якоїсь звітності, чекають якоїсь інформації. Від продуктового менеджера залежить дуже багато чого. Взагалі залежить проєкт і життя проєкту, тому що він генерує ці ідеї, він генерує гіпотези, він генерує завдання. І потім все це має якось описувати, записувати, щоб на потім всі користувалися цією інформацією. Тобто все так на словах не виходить, ми маємо все фіксувати. І в цьому є сьогоднішня тема, яку я вам сьогодні буду розповідати. Навіщо взагалі документація, хто її вигадав і чому вона така важлива? В цій гіфці я так показала, маю надію, що це смішно, вимкнула мікрофон, тому не чую, чи є якийсь фідбек. Вона про те, щоб не потонути. Взагалі-то дуже багато компаній намагаються зменшити, скажімо так, бюджети для того, щоб там впроваджувати взагалі документацію, тому що це така рутинна робота, і вона має якийсь певний час, ти маєш працювати над цим, вона забирає твій час, і дуже багато компаній просто економлять, скажімо так, на цьому. Але це дуже погано, тому що завдяки документації ми можемо потім відслідковувати взагалі життя продукту. Можемо відслідковувати його зміни, можемо допомогти один одному взагалі спілкуватися. Тому сьогодні я буду ділитися з вами, зокрема, своїм досвідом, якими інструментами користуюся я. Я трошки розповім про те, як я там знаю, в яких компаніях там мої колеги, якими теж інструментами користуються, але здебільшого все ж таки буду ділитися, зокрема, тільки своїм досвідом. І так, перше, що треба знати і розуміти в документації, це підготовка. Взагалі, будь-який процес не може бути без підготовки, і ми все це маємо розуміти. В першу чергу ми визначаємо взагалі мету проєкту. Так, трошки вас цей, ось так зроблю. Ми визначаємо взагалі мету проєкту, взагалі про що наш проєкт, що ми маємо зробити і яку документацію ми маємо підготувати. Я хочу зазначити, що це не тільки робота продуктового менеджера, ви маєте взагалі бути як такий восьминожка, який коригує роботу команди. Тобто ми збираємо команду і загально вирішуємо, яку документацію ми маємо впроваджувати в продуктах. Це не просто
там я продуктовий менеджер, я вирішила, що я хочу користуватися тільки технічною документацією або тільки тасками. Що це за слова, я там надалі все ж таки розповім, про що я маю на увазі. Тому це завжди колективна робота. Ви маєте залучати всю продуктову команду до того, що там узгодити, які документи ми будемо взагалі використовувати надалі в роботі. Так, йдемо далі. Це обсяг документації. Ми визначаємо взагалі, які саме документи, що це може бути, якісь план-схеми, якісь роадмапи, якісь таски, якісь технічні описи. Тобто ми визначаємо взагалі обсяг цієї документації і маю сказати ще частоту цих документів, які ми будемо надалі використовувати і виготовляти. Далі визначаємо терміни, за які терміни ми будемо ці документи робити, як часто вони будуть, скажімо так, виходити в світ, і взагалі там, хто їм буде займатися. Ну, зокрема, все ж таки цим займається продуктовий менеджер, в деяких компаніях документацію робить і бізнес-аналітик, але все ж таки про мій досвід, документацію завжди займалася я, це лягало на мої плечі. Далі дотримуватися стандартів і вимог, що я маю на увазі. В різних компаніях є своя, скажімо так, етика і свої правила. Тому тут треба теж розуміти взагалі, які правила компанії, як звіти мають виглядати. Я маю просто на увазі, скажімо так, візуальну частину, де ці документи будуть впроваджуватися, або це сайт компанії, або це якась внутрішня система. Ось, і хто має до них доступ, тому що це може бути там зіграти таку злу шутку, якщо документ лежить в, скажімо так, в доступі для всіх людей, то це не дуже добре, і ми маємо теж розуміти, що є якісь NDA, є якісь розуміння взагалі, для кого ці документи ми робимо. Я зібрала топ документів, взагалі, з якими, зокрема, більше всього працює продуктовий менеджер. Перше – це технічна документація. Технічна документація зазвичай це опис або якісь епішок, або якісь технічних фічей. Вона готується разом з розробниками. Наприклад, ми розробляли нові API, і я описувала бізнесово, що ми там впровадили, які API, що воно буде вирішувати, які питання. З ким ми, скажімо так, інтегруємося, і далі там долучається до технічної документації розробник, бо він має там все ж таки це і для себе робиться, має записати якийсь код або взагалі технічну сторону цієї документації, яку розуміє тільки розробник. Для чого це робиться? Для того, що якщо розробник піде з проекту, або він не має запам'ятати все на світі, що там робилося 5 років над проектом, що там 3 роки тому робилося, це все має бути описано. Технічна документація також допомагає взагалі всім менеджерам проекту, бізнес-команді включатися в продукт, включатися в проєкт. Якщо, наприклад, ви нова людина, ви приходите в продукт, в першу чергу я зазвичай вивчаю технічну документацію, вивчаю, що зроблено в продукті, які нові функції, які фічі, взагалі про що продукт з технічної точки зору. Зараз ви бачите такий скрін апішної документації, ми робимо на своєму окремому сайті, до неї мають доступ наші клієнти, вони можуть подивитися взагалі, як це працює. В першу чергу воно описано там метод получення, наприклад, там інформацію об аккаунті дистриб'ютора, і я описую, як ми маємо там отримувати цю інформацію за допомогою API. В технічну документацію також включаються ось такі схеми, ось такі карти. Це називається VPMN. Це опис бізнесових, скажімо, ну не скажімо так, це так і є, бізнесових функцій по ролям, що має робити ця автоматизація, що має робити певний менеджер в певної ролі, які його воркфлоу. І ось таку документацію теж розробляє продуктовий менеджер.
Тобто ми маємо розуміння взагалі цілому проєкту і маємо готувати цю документацію для того, щоб бізнесова команда взагалі мала розуміння, для чого ми це робимо. На прикладі цьому, так, це просто опис автоматизації СТО. Тобто до нас там звернулася компанія, хоче автоматизувати процеси. І я розробляла там, як це робиться. Там я зустрічаюся з клієнтом, збираю вимоги, для чого він це робить, там які ролі, що на цих ролях роблять сотрудники, так, і потім готую ось таку автоматизацію. Тобто, ми маємо все ж таки ще не тільки працювати зі словами, а ще й працювати ось з такими картами. Для цього є там куча програм, з якими ви можете там познайомитися. Надалі теж розповім, покажу приклади, взагалі, завдяки яким програмам можна робити ось такі карти. Якщо питань немає, йдемо далі. Ще на плечі продуктового менеджера лягає ось такі прикольні схеми, просто не тільки там сухі квадратики та кружочки, а ще й опис взагалі процесів. Це, зокрема, теж робиться для бізнесової команди і для продуктової команди. Якщо вся технічна документація буде описана тільки технічно, то це буде важко сприйматися для простого менеджера там по продажам або для маркетолога та взагалі для будь-якої людини з бізнес-команди. Ось тому робиться завжди такий мікс, описується першочергово, для чого це робиться, які бізнес-потреби ми закриваємо, як воно інтегрується взагалі в бізнес, тому що ми працюємо з бізнесом. І потім додаємо, якщо це потребує, якісь, знову ж таки, я про це вже казала, якісь APIшки або якісь коди, які ми використовували, якщо вони якось відрізняються. На прикладі цієї схеми я просто показувала взагалі, як працює наша система з учетною системою клієнта, як ми інтегруємось. Це такі блок-схеми, які дають розуміння в загальному плані, взагалі, як працює наша компанія, яким чином вона може внедріться, да, включитися в іншу компанію і інтегруватися. Так, ідемо далі. Друге, про що я хочу сказати, це топ-документів, це плани та roadmap. Взагалі, для чого використовуються плани та roadmap? Для того, щоб мати розуміння взагалі, де ми, які процеси, які задачі на кому, які мають естімейти, тобто які сроки виготовлення задачі, які дедлайни, хто має це робити. Тому це просто опис планів на майбутнє або в процесі. Якщо казати про roadmap, так, це, скажімо так, з перекладу на англійську, це дорожня карта. Вона дозволяє так візуально побачити по кроковому, хто на якому процесі, на якої події, яку задачу має і які сроки має, хто має виконувати ці задачі, які цілі у цих задач, і хто взагалі включен в цей там процес, наприклад. Для роадмапу взагалі, скажімо так, виділяється окрема частина роботи. Це дуже важливо, бо в першу чергу, завдяки роадмапу, ми маємо розуміння взагалі цілі та візію проєкту, куди ми йдемо, для чого ми це робимо, якісь основні стратегічні і бізнесові цілі. Ми маємо часовий горизонт завдяки роадмапу, тобто ми проговорюємо і узгоджуємо дедлайни, за який час буде зроблений певний спринт або певні перечень задач. Це узгоджується теж в роадмапі, і ми цим показуємо. Тобто завдяки роадмапу ми можемо показати взагалі цей процес. Далі послідовність і залежність. Я маю на увазі, що це визначеність порядку, на кому яка задача, хто робить її перший, хто робить її там наступний. Наприклад, є задачі, в які включаються декілька розробників. Це може бути бекенд-розробник, це може бути фронтенд-розробник, і далі це все шліфується, наприклад, розробниками, які роблять додаток або Android, або iOS.
Тому ми маємо розуміти, на кому яка задача, і це не просто тримати в голові, а це робиться завдяки таким роадмапам, завдяки таким от планам і таким от функціям. Ще в роадмапі ми показуємо взагалі, скажімо так, відповідальних осіб. Тобто, хто виконує, це вже сказала, це можуть бути там задачі на продуктовому менеджері. Як ми це робимо? Працюємо ми взагалі в Jira, roadmap ми строїмо в цьому інструменті, в цьому сервісі. Там дуже зручно, там можна, скажімо так, ввести декілька проєктів. Взагалі Jira дуже класний інструмент, там можна і трекери робити, і, чесно кажучи, все, що завгодно. Jira дуже розростається, завжди додає якісь нові функції, і ми, якщо бачимо, що це може бути влучно для нашої роботи, то ми долучаємось і тестуємо. Тут вам показую, на жаль, я не все можу показати, тому що є певні, скажімо так, зі сторони моєї компанії там прохання, щоб не все дуже там щільно показувати. Тому показую те, що можу. На прикладі цьому є задачі, вони описані, ось оце задачі. Вони мають якийсь свій статус, або воно в роботі, або воно вже виготовлено, або, скажімо так, її взяли в роботу, зараз її читають, ізучають, може там декомпозицію треба буде робити або грумити. Ось. Далі є якісь, скажімо так, певні дедлайни, з якої дати стартував цей проєкт, ця задача, і коли має закінчитися або закінчилося. Це треба для аналітики, щоб взагалі розуміти, наскільки швидкі наші розробники, або наскільки складна була задача для майбутнього, щоб оцінювати більш точніше і більш глибше. Тому що, зокрема, компанії працюють по методології Scrum або Kanban, і ці методології відрізняються між собою. Я працювала і на скрамом, і канбаном, і були такі часи, коли ми переключалися зі скраму на канбану, тому що ми просто не встигали. Якщо цікаво, теж там далі розповім якісь приклади, і ти маєш теж підстраюватися сам, підстраювати команду, щоб встигнути зробити певні задачі в певні сроки. Якщо це, скажімо так, ви домовилися між там SEO і між собою, да, в своїй компанії, це більш все ж таки можна якось домовитися, пояснити ситуацію. А бувають такі випадки, коли ти працюєш з заказником, і у нього є свої якісь певні дедлайни, і він чекає від тебе задачі. І завдяки ось таким, скажімо, інструментам ми можемо взагалі показати якийсь прогрес, взагалі такий план задач, що на кому, в якому статусі, як воно взагалі продвігається. Знову ж таки, про Jira я надам ссылку, щоб ви почитали взагалі про цей roadmap, як він налаштовується. Тут дуже прикольно, що можна там навіть поставити статус, там, яка людина буде робити цю задачу. Ми одразу бачимо, хто відповідальний за цю задачу. Це задача або епік. Надалі теж розповім, чим воно відрізняється. Які задачі, бачите, тут стрілочки між собою зав'язані, яка послідовність. Тобто завдяки цьому, це не треба тримати в голові або блокноті, ми можемо це зробити завдяки інструменту. І більш того, продакт-менеджер має зробити все прозоро. Тобто наша задача зробити так, щоб всі в команді розуміли статус задач. Якщо, наприклад, я захворіла, SEO може відкрити Jira і подивитися, на якому етапі яка задача. Або я у відпустці, він теж може це зрозуміти, і взагалі вся команда розуміє, де ми, як ми і куди ми йдемо. А ми йдемо далі. У мене був випадок, коли я прийшла в компанію, і мене зустріла ось така таблиця Excel, і я мала зрозуміти, де яка задача, на якому статусі, хто має її виконувати. Це було дуже цікаво, який пріоритет. Тобто, бачите, тут є задача, є статус, є автор, пріоритет, для якого клієнта ми це робимо. Окруження – це мається на увазі, якого я розробника маю залучити, це бекенд або фронтенд, або і то, якийсь більш-менш опис задач, або вже створена таска в Jira.
І, чесно кажучи, бачите, тут є вкладки, там далі. Ну, тобто, це дуже складно було взагалі. Це був такий виклик. І є компанії взагалі, які досі користуються Excel-таблицями. Я не кажу, що це погано, але це непродуктивно, тому що складно валідувати, складно оцінювати, складно пріоритизувати. І взагалі Excel-таблиці не для цього були зроблені. Вони зроблені були все ж таки більше там для аналітики, а не для того, щоб збирати інформацію. Тому в мене був такий досвід, і це було дуже в першу чергу складно пояснити команді, що це не добре користуватися цією таблицею, що ми не розуміємо взагалі там пріоритети, статус задач. Вони якось жили там деякий час з Excel-таблицею, і якщо ви приходите в компанію, якою взагалі не користуються документацією, то тут для вас вже виклик. І до мене ви там спілкувалися про харизму, от включати свою харизму, щоб була змога довести команді, що ми маємо переключитися на, ну, я їх називаю ефективні інструменти. Я рекомендую, на прикладі там цьому, там ми перейшли з цього Excel-файла в Asana. Тут дуже зручно було і є це опис взагалі там задач. Чесно кажучи, вона дуже схожа на ту ж Excel-таблицю, але більш модерова, більш все ж таки аналітична, бо тут є така змога там подивитися хронологію. Це такий теж roadmap. Він дуже схожий на Jira. Ти можеш побачити взагалі на кому задача і скільки часу вона виконується, що важливо для аналітики. Можеш подивитися там через аналіз, є там вкладка аналітика. Можеш подивитися взагалі там за певний час, скільки було взагалі задач, хто їх виконував, на якому розробнику було скільки взагалі задач. Бачите, тут я показую, що є естімейти, є хто автор задачі, який пріоритет. Там дуже, ну, це дуже зручний інструмент, чесно кажучи. Його можна робити списком, можна робити там дошку, це буде як канбан-доска. І мені вдалося вмовити свою команду, спробувати все ж таки Asana, і ми почали працювати. Бачите, в мене тут дуже багато різних далі проєктів, з якими ми теж надалі працюємо. Є ще такий інструмент, як Міра. Він теж допомагає розробляти ці продуктові роадмапи. Це, скажімо так, ну, ви можете там обрати, який вам буде дуже, дуже цікавий, або зручний, або ваша компанія буде їм користуватися. Тобто я так на вибір розповідаю взагалі, які інструменти існують і якими можна користуватися. Ось. Міра взагалі цікава тим, що там дуже всякого багато можна робити. Вона і роадмапи можна робити, і різні прототипи, і схеми. Тобто там куча всяких інструментів. Але нещодавно я дізналася, що це рашистський продукт, і я перестала рекомендувати його взагалі для роботи. І, чесно кажучи, я давно його не використовую, використовую фігму. Але коли я бачу, що хтось використовує, я завжди кажу, що почитайте, не треба його купувати і взагалі користуватися. Але такий продукт є, я мала вам сказати, що їм теж користуються. Надалі документація, якою займається продуктовий менеджер, це дизайнова документація і прототипна документація. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що це може бути якісь прототипи, якась модель відтворення взагалі продукту або системи, або інтерфейсу, яка допомагає знову ж таки продуктовій команді і бізнесовій команді між собою домовитися. Завдяки ми всі візуали в більшості своїй частині, і через картинку ми можемо зрозуміти більш-менш про що продукт, куди треба натискати, що далі буде з цим продуктом. Тому на продуктового менеджера лягає ще розробляти прототипи. Де ми розробляємо прототипи, як вони виглядають? Тут я вам показую скрін, це з фігми. Я розробляла прототип для нашого додатку для торгівельних агентів.
В фігмі є багато різних шаблонів. Ми можемо їх теж юзати, використовувати. Це різні подложки, кнопочки. Там все кастомізовано. Там все заздалегідь вже продумано, що можуть бути якісь або додатки. Тобто є екрани і на Android, і на планшети, і на айфони. Тобто просто бери та складай цей конструктор. Все ж таки, для чого він робиться? Для того, щоб в першу чергу це валідувати ідеї. Прототипи допомагають взагалі перевірити, чи працює наша система на практиці. Далі, це збір фідбеку. Знову ж таки, це можна сказати теж про валідацію. Тобто, коли є прототип, можемо вже зробити якусь дискусію між клієнтом або замовником, або SEO, або продуктовою командою, щоб взагалі подивитися, чи дійсно воно працює, чи взагалі це може розробити команда розробки, наскільки це буде складно, скільки плюс-мінус часу на це може піти. Тому завдяки прототипу є про що говорити, є про що домовлятися, і це такий краєугольний камінь, завдяки якому ми можемо сісти за стіл переговорів. Далі це тестування функціоналу. Прототипи можуть включати як основну функцію, як тут, да, я вам показую, що це просто щось схоже на екран. Є опис, наприклад, там заказ, там замовлення, там якісь окно авторизації, тобто тут покроково описано, що взагалі, які екрани взагалі можуть бути, який флоу цього продукту або екрану по крокам, і ми вже можемо спілкуватися взагалі з командою. Також завдяки прототипам ми можемо спілкуватися і продумувати взагалі ризики. Чи зрозуміє користувач цю кнопку, чи інтуїтивно вона зрозуміла, чи вона взагалі юзер-френдлі. Бувають прототипи ось такі чорно-білі, да, які виглядають як блок схеми, і стрілочками ми показуємо, якщо ми натискаємо цю кнопочку, далі відкривається це модельне окно, або якийсь поп-ап, або якісь пуш-повідомлення. Тобто це такий загальний опис може бути, а може бути прототипи, як, наприклад, я ось розробляла ось такий Warframe, да, коли ми мали такий чорно-білий варіант, а потім вже розробили з дизайном, щоб йти спілкуватися з клієнтом, бо просто кругляшечки та квадратики йому не зрозуміли. Коли ми зробили вже більш схоже на дійсність, вже можна було спілкуватися, там, чи підходить ця іконка, чи підходить ця назва, де ми маємо зробити там ніжні кнопочки, чи взагалі вони всі там зрозумілі і підходять нашому клієнту. Завдяки прототипам можна ще тестувати. Ми можемо наймати, наприклад, групу, фокус-групу, да, яка прийде і зможе поклацати наш прототип, подивитися, дати свій фідбек, дати свої ідеї. Ми тестували здебільшого часу на своїх співробітниках, на друзях. Були різні часи, коли не було бюджету, а були часи, коли був. Тоді наймається вже фокус-група. Наприклад, є там це APM Cloud, да, в нас є клієнти, це торгівельні представники, і їх можна було просто покликати в офіс і показати їм взагалі, як воно працює, зібрати корисний фідбек для роботи. Чи будемо ми взагалі використовувати весь флоу, який ми взагалі придумали. Так, це теж я показую, це інший проєкт, як ми робили для клієнта, щоб показати взагалі, як працює до-після, чи всі функції, всі модулі ми будемо використовувати. Взагалі це не юзер-френдлі, там робити три кнопки підряд, але клієнт йому закрутилося, щоб так було. Йому показував взагалі, як воно може бути, як воно на потім буде виглядати. Тому прототипи – це сильна така сторона, їх краще робити в фігмі. Всі і дизайнери, і продуктові менеджери працюють там. Там дуже багато всяких інструментів, які допоможуть розробити якісний прототип. Зазначу, що для того, щоб розробляти взагалі прототипи, не треба мати якогось художнього хисту або художніх навичків. Були такі приклади, коли там продуктовий менеджер каже, та я не художник, я не буду це робити, і
Треба вже пояснити, що тут не треба мати якийсь хист. Треба просто розуміти UX, UI, просто розуміти, як працює дизайн при комунікації з користувачем. Я, наприклад, дуже полюбляю скачувати різні, там, раз на тиждень я скачую там, від 3 до 4, від 3 до 4 програм, просто для того, щоб мати таку надсмотреність і розуміти взагалі, як працюють інші програми. І таким чином збирається така бібліотека в голові, і ти можеш вже плюс-мінус розуміти взагалі, як працюють додатки. Взагалі, робота з додатками це окрема історія. Там з веб або десктопною версією це теж окрема історія, але ми маємо робити і ті прототипи, і розуміти, як вистраювати цю логіку. Тобто, це просто блок схеми, якщо казати простою мовою, там не нагнітаючи ситуацію. Це просто блок схеми, які ми збираємо в логічну конструкцію, покроково описуємо при натисканні однієї кнопки, що відбувається далі по крокам. Таким чином, ми можемо сідати вже за стіл переговорів і спілкуватися, що ми будемо включати, що не включати, і взагалі хто буде це розробляти. Далі це технічне завдання та user story. Думаю, ви теж чули щось таке, що воно має бути, з чим його їдять. Зокрема, більшість компаній робить таски в Jira. Я вже це казала, ще раз нагадаю, це дуже зручно, тому що там ти можеш зробити опис задачі, ти можеш зробити, я надалі теж покажу приклади, заасайнити на того, хто буде займатися цією задачею, тобто там особа, яка буде робити цю задачу, так, не дуже полюбляю використовувати закордонні слова, але щось одразу не змогла згадати, як це називається. Тобто це опис задач. І бувають такі, скажімо так, завдання, які може розробляти взагалі продуктовий менеджер. Перше, це таски, прості завдання, да. Саб-таски, це підзадача, баги, юзер сторі, епіки і тести. Давайте по кожному розповім спочатку, але хочеться подивитися оцей ролик, щоб трошки пояснити взагалі, що з вами може бути, коли ви приходите в компанію. Який я молодець. Сам петлі піднімав. Так, і відкриваєте, наприклад, цю же джиру, і на вас валяться ось така купа всього. О, Боже! Все туди. Так, і тут хочеться сказати, що тут може бути там на ролі Моніки вже або CEO, або людина, яка передала вам ці задачі. У мене там все завжди добре, а може бути і недобре. Тому вмикаємо прийняття і починаємо розгрібати, що воно таке, що несе собі таска і так далі. Почнемо з завдання або таска. Наприклад, на цьому скріні я показую, що до мене прийшло завдання від клієнта. Він описує такою художньою мовою, що він хоче впровадити в своїй програмі, в своєму продукті, описує там, бачить требування функціоналу, навіть якийсь макет додав. І це був такий цікавий досвід, коли я не мала комунікації з клієнтом через телефон або, ну, знаєте, наголос, да? Бо там зізвонитися візуально, ми тільки спілкувалися тільки текстово. Ось, і я мала зрозуміти, що взагалі хоче клієнт. Це теж таке виклик, випробування, але це дуже класно. Ти починаєш, знаєте, більше, глибше розуміти людей, що вони взагалі-то хочуть і що вони хочуть сказати словами, ну, буквами. Тому бувають такі завдання, ситуації, коли приходить до тебе опис завдачі, і ти маєш розібратися, про що я. Приходить вимога, і ти маєш розібратися, пріоритет, по-перше, задачі, коли ми маємо її робити. Ти маєш розібрати задачу по кісточкам,
ти маєш зрозуміти, хто її буде робити. Ти маєш протестувати взагалі цю гіпотезу, подивитися, чи може вже хтось впроваджував у конкурента або у схожому продукті, для того, щоб зрозуміти, які ризики можуть бути, взагалі плюс-мінус, може є якась метрика в інтернеті, щоб зрозуміти, чи буде корисна ця фіча, ця функція. Але ми про технічну документацію, да, тобто є вимога, ти її описуєш і передаєш команді. Передаєш команді, або ви робите зізвон, і ви починаєте грумити цю задачу, тобто ви з командою читаєте, і ви маєте отримати цей фідбек взагалі, чи розуміє команда, про що ця задача. Дуже цікаві бувають випадки, коли команда або не розуміє взагалі задачу, ти йдеш її переробляти, задавати питання клієнту, ось, або ти маєш дуже глибко розуміти, про що ця задача, щоб донести її команді. Що таке бага? Бага – це програмна помилка. Да? Ви теж, мабуть, вже дуже багато разів про це чули. Вона може бути пов'язана взагалі з розробкою, вона може бути пов'язана з тестувальним. Коли з'являється бага, взагалі-то здебільшого вона приходить з саппорт-команди через клієнта, або сам тестувальник побачив, да, що є якась помилка, щось не так працює, як має бути. Здебільшого я завжди, якщо я можу мануально це перевірити, завжди перевіряю цю проблему власноруч. Тобто я заходжу в програму, в продукт, перевіряю взагалі, в чому проблема, чому воно не працює, вже задаю розробнику. Тому що бувають такі випадки, коли, знаєте, в мене, ну, таке часто було, що клієнт звертається з якоюсь багою, а потім починаємо розбиратися, і виявляється, що клієнт просто не зрозумів, як працює workflow, не розуміє, як працює, ну, це нові там люди здебільшого, не розуміє взагалі, як працює ця програма. Тому тут вже такий виклик бізнес-команді пояснити взагалі і продуктовому менеджеру зустрітися з клієнтом, може провести ще раз навчання, щоб мінімізувати. Опис баги робиться так само, як і опис завдання, як і таска. Ми описуємо від лиця користувача, що ми отримуємо при цій багі. Тобто я користувач натискаю цю кнопку, відображається там помилка така-та, така-та, або не загружається екран. Тобто ми від свого лиця описуємо взагалі всі дії, послідовні дії, щоб воспроизвести цю проблему, цю багу. User story – це моє найулюбленіше, тому що тут ти можеш зрозуміти здебільше все ж таки користувача, і ти пишеш від його лиця, ти описуєш, ну, здебільшого це робиться для нових фічей. Тобто я користувач, натискаю цю кнопку, виявляю таке модальне вікно, і там отримую таку-то функцію, або такий-то профіт, або, не знаю, такі-то бали. Тобто ти описуєш від свого лиця. Вона дуже схожа на опис, як описують багу, але тут не про проблему, а про нову функцію, або щось нове, що ми хочемо взагалі впровадити. User story використовують здебільшого в Agile, в скрамі. Ось, але, чесно кажучи, я працювала в таких компаніях, коли user story використовувала і в Kanban. Що таке епіки? Епік – це величезна задача. Це задача, яка має декілька підзадач під собою, і вони зав'язані між собою. Тобто це одна задача, яку декомпозували на декілька маленьких, і вони вистроєні в такому алгоритмі, що ти розумієш, що робиться послідовно. Там спершу ця задача, потім ця, потім ця. Це робиться в Jira дуже, дуже зручно, коли ми описуємо задачу і додаємо в цю задачу підзадачі, які будуть надалі робитися послідовно. Це робиться, ну, здебільшого, коли задачі об'ємні, коли вони потребують, наприклад, щоб одночасно робили декілька розробників, і таке може бути. Ось тому епіки дуже там користуються своєю силою, коли задачі бувають потужні або великі.
Моє найулюбленіше має бути порядок. Про що я? Про те, що всі задачі, які лягаються на проєкт, ви їми керуєте. Коли на співбесіді в мене запитують, хто керує беглобом, я завжди відповідаю, що продуктовий менеджер. І це правда, тому що ви дирижер проєкту, ви розумієте, ви мама або тато проєкту, ви розумієте всі нюанси взагалі продукту. Ви розумієте, де ви, які у вас рейтинги, ви розумієте, які білі проєкту. Ви розумієте взагалі, які бізнес-цілі і як ми вирішуємо питання наших клієнтів або користувачів. Тому має бути порядок, і я все ж таки рекомендую для інструменти для такого порядку – це Asana. Тут ви можете, ще раз хочу аргументувати, опис взагалі задачі або там номер задачі. Тут можна одразу вести там мінімальний діалог або тред, де ви описуєте, комунікуєте з командою, наприклад, там задача вже зроблена і там перекинули, або там вона дуже складна і потребує більше часу, ніж ми її оцінили. Далі ви можете тут поставити, хто буде робити цю задачу, заасайнити, або це розробник бекенд, або фронтенд. Далі якісь більш-менш сроки виготовлення задачі. І ще є такий нюанс, як аналітика, да? Чесно кажучи, коли ж все ж таки стартанула задача, коли її по-чесному закінчили. Ще раз, для чого це робиться? Для того, щоб ви розуміли взагалі, на якому рівні ваша команда, взагалі встигаєте ви цією командою чи ні. І завдяки цій аналітиці дуже класно спілкуватися потім на ретроспективі взагалі з командою розробників. Ретроспектива завжди робиться після кожного релізу. Це моя особиста рекомендація, тому що, ну, знаєте, так по-гарячому можна взагалі зрозуміти, чи вся команда була налаштована на результат. Чи може хто у когось щось не вдавалося, чи може комусь щось не сподобалося на мітингу. І таке може бути. І от ваша задача завдяки інструментам мати таку шпаргалку і розуміти взагалі, де ми, про що ми. І друге, це все ж таки комунікувати з командою і налагодити цю роботу, щоб всі були задоволені, працювали, були орієнтовані на самий результат. Тому я завжди користуюся інструментами, які полегшують мені життя, тому що задач дуже багато, ти маєш все розуміти, все отримати в голові, це неможливо. І дякуючи, що є такі програми, можна підтримувати себе, свої знання і розуміти, де взагалі команда. Тут чомусь попав цей слайд, але тут приклад взагалі цього user story, да, на прикладі там опис завдання, де я описую, бачите, є макет, тобто макет вже розроблений командою дизайнерів. Це може бути команда ваша, а може бути на аутсорсі. Тобто є, скажімо так, підсказка візуальна, це для фронтенд. Бачите, тут можна одразу побачити взагалі, хто працює над проєктом, яка задача. Давайте почнемо зверху донизу. То я так всередину пішла. Перше, це тип, це задача, це просто таска. Далі, вона має якийсь пріоритет. Вона має середній пріоритет, тобто вона важлива, і її в першу чергу треба зробити. Вона не має ніяких компонентів і не має ніяких меток, але я помітила, що це фронтенд задача, для того, щоб фронтенд-розробник одразу йому приходить повідомлення, окрім того, що вона приходить, ну там, якщо я заасайнила на нього, але ще є такий значок, що це фронтенд. Ще раз, для чого це робиться? Для того, щоб ми всі мали розуміння, ну, скажімо так, при аналізі. Далі, статус задачі, вона зараз готова. Ще маю сказати, що в Jira можна налаштувати шлях взагалі задач. І це здебільшого робить, чесно кажучи, продуктовий менеджер. Або мені так не повезло. Тобто я описувала там перший етап статус задачі, там ми починаємо туду, потім in progress, да, що задачу прочитали і почали її робити. Потім, наприклад, якщо є якісь проблеми з кодом, то вона там повертається на тестувальника і теж в статусі це помічаємо. Потім, що задача, наприклад, готова, і якщо я перевірила цю задачу, все добре, статус релізу. Тобто ми, ну,
можемо ще описувати цей шлях для того, щоб потім поки розуміти, і наша команда просто перемикала ці статуси, коли вже задача буде на якомусь етапі розробки. Тут бачите виконувач задачі, хто автор. Буває таке, що використовують голоса. Це означає, що бувають такі. Я не була на таких стендапах, але знаю, що такий досвід буває, коли збирається команда розробників, і між собою, це в великих компаніях, зокрема, буває, між собою потім спілкуються, наприклад, скільки оця задача може займати час. І починається голосування там. Це така закрита історія, там всі скидають в закритий чат, тільки керівник бачить, скільки там 5 годин, 2 години, 3 години, і потім вскриваються карти, і продукт-менеджер каже, що 4 години має розробник робити цю задачу. Але такі штуки роблять в великих проєктах, я працювала. Скільки він сказав, може тільки зроби. Тому ми там не дуже сперечаємося, але бували випадки, коли я там йшла до інших розробників, знаю, що можна цю задачу зробити більш швидше, і вже там спілкуюся, щоб він зробив більш швидше. Так, вибачте, зараз в мене розряджається. Все має бути з енергією. Так, опис задачі. Я почала з макета, далі я описую, що треба зробити. Це простий опис, надо зробити, бачите, тобто нічого тут феєрічного немає. Звичайним язиком ми описуємо, що має зробити розробник, яку документацію він може почитати, щоб вона йому допомогла, ось які шаблони можливо, і якщо є питання у розробника, він вже їх задає або ні. Ще є отакі випадки, да, коли наприклад, да, там редизайн, доробка в адмінки від партнерів, теж опис. Прошу внести нові зміни і почали, які зміни ми там вносимо в якому пункті сторінки. Ця задача має супервисокий пріоритет, і вона вже на перевірці. Тобто вона на тестувальнику, вона вже зроблена, і він її перевіряє. Коли задача падає на тестувальника, чесно кажучи, я така людина, що я заходжу, ще сама перевіряю, взагалі, як воно працює, тому що мені важливо, щоб проєкт працював класно. Що робити, щоб не забути? Вас може зустріти ось така Excel-таблиця. Але не бійтеся, якщо таке з вами сталося, ще раз нагадаю, що є Asana, яка може допомогти вам все ж таки налагодити цю роботу. Тобто вона може бути, я вам показувала списком, може бути ось таким беглогом, де я, наприклад, описала там, там нові запроси, там третя черга, друга, перша, там в роботі, на QA. Тобто це, скажімо так, моя конбан-доска, де я з командою розумію, де ми працюємо, на якому етапі, які задачі, в якої черзі, і на, скажімо так, зборах можу звітувати, пояснювати ситуацію стейкхолдерам або взагалі просто бізнес-команді. Можуть бути джира, все ж таки ще раз знову, можна працювати і в ній, да? Ви самі описуєте взагалі, як називаються стопчики, але здебільшого все ж таки пишуть, що треба зробити, яка задача в роботі, яка на перевірці, яка задача на середовищі тестувальному на стейджі, або яка вже зарелізана і на проді. Може бути Trello, це теж прикольний інструмент, але вона здебільшого все ж таки просто про опис задач, теж в такому канбан стилі. Тут теж можна і ставити опис задач і підтягувати картинки, які хочете, і сроки, і дедлайни, і яка людина це буде робити. Тобто така ситуація. Ще є ось така програма Monday, вона теж дуже прикольна. Я в неї робила, чесно кажучи, один закордонний проєкт. І це було дуже цікаво, бо компанія хотіла працювати лише в цій програмі. Вона дуже схожа на Господи, як вона називається, не на Асану, ну, вона дуже схожа десь навіть на джиру, забула, як називається програма, ось, тобто теж можна подивитися, хто
хто над задачею із людей, скажімо так, працює, хто наблюдатель, які дедлайни проєкту і взагалі статуси проєкту. Тобто плюс-мінус вони всі дуже схожі. Тут же на вкусі кольори фломастери різні, які я вам буду більш до вподоби, з такою і працюйте. Наразі в мене все. Я маю надію, що це було дуже цікаво для вас, але в мене ще є запитання. Я можу їх задавати, так? Так, звичайно, можете. Погнали. Там уже й до вас питання є, тому... Так, ще не читала, бо мене несло. Які програми допомагають створити та керувати взагалі роадмапом? Хто сміливий може сказати правильну відповідь? Міраж, Жора, Асана, Джира, Мір. Що це може бути? Там вам у чаті пишуть відповіді. Добре, відкриваємо чат. Джира. Так, це може бути Асана, Джира або Міра. Ці інструменти допомагають робити roadmap. Так, йдемо далі. Наступне питання. Що таке епіки в системі Джира? Це перший варіант. Високорівневий елемент структури проєкту, який поєднує декілька пов'язаних задач, дозволяє керувати, відстежувати функціональні блоки, або це назва фільму, або якийсь епічний, поетичний жанр. Що це може бути? Так, ну я не можу не згодитись, це так і є, це варіант А. Ідемо далі. Які основні характеристики має взагалі бага, помилка в контексті управління проєктом? Це програма на функціональний недолік, який виникає в розробці чи використанні взагалі продукту, чи це комаха, чи це біологічний термін взагалі. Так. І все ж таки ви знову мене уважно чули, мені дуже це приємно. Мабуть, це останнє питання. Які сервіси або програми допомагають взагалі керувати проєктами? Це Trello, Jira, Asana, Monday або якась CRM-менеджер? Всі мене уважно чули, мені дуже приємно, або ви вже користувалися цими програмами і можете навіть мені щось цікаве розповісти по цьому. Якщо у вас є запитання, я дуже рада буду їх почути, або зараз відкрию чат, прочитаю їх наголос. Ви можете мене знайти на LinkedIn, знову ж таки побачити, почитати, про що я пишу, або писати на пошту. Я буду дуже рада, взагалі, якщо чимось допоможу, підскажу. Я практикуючий продукт-менеджер, тому завжди зможу налаштувати на результат і щось кейсове підсказати. Якщо це не NDA, то можу підсказати. Так, чи є запитання? Зараз я зайду в чат і подивлюсь. Там питання полетіли з першої хвилини вашої лекції. Угу, я зараз проскролю. Так. Зараз оця мені штука заважає. 2013, 2011, 2020. Як створити бюджет по проєкту, яких людей треба залучити? Дивлячись, який проєкт, Василь, дивлячись, про що цей проєкт, ви можете це, скажімо так, дізнатися, цю вимогу або цю ціль визначити у замовника. І завдяки, скажімо так, такому спілкуванню можна зрозуміти, про що проєкт і кого треба залучати. Якщо в вашій команді взагалі немає розробників, то найкраще все ж таки брати і бекенд, і фронтенд, тому що бекенд відповідає за таку капотну частину, її завжди не помічають, але без неї не буде взагалі ніякої логіки. І фронтенд він відповідає за візуальну частину. Якщо потребує проєкт додатку, то тоді вам треба залучати обов'язково бекенда і розробника, який займається додатками. Це Android-розробник або
Або iOS-розробник, я чула, що навіть є окремий від це розробники Huawei. Не знаю, чим вони відрізняються, чесно кажучи. Мені здавалося, що це такий ж саме Android. Тому завдяки тому, що ви спілкуєтесь, описуєте взагалі візію проєкту, ви можете звернутися до колег, які працюють вже, наприклад, якийсь проджект-менеджер або SEO може підказати взагалі, кого треба залучати. Ну, не знаю, чи відповіла, якщо більш буде інформація, тоді я зможу більш розкрито відповісти. В яких програмах робите звіти, працюєте по проєкту? Я програми ці вже описала, здебільшого це Jira, це Asana, якщо якісь дуже внутрішньо-внутрянні, скажімо так, звіти, то це, як скаже керівник, в якому документі йому більш буде, скажімо так, читати зручніше. Це може бути або PowerPoint, в мене були такі випадки, коли треба було робити презентацію, або звичайний звіт в Excel. Ось тут вже як ви домовитеся між собою. Я працювала зі всіма продуктами Microsoft Office, і ви теж маєте розуміти взагалі, як вони працюють. Якщо ви знаєте все більше, чим більше ви знаєте про програм, тим краще, тому що все, що завгодно, може затребувати заказчик або клієнт, або, скажімо так, ваш SEO. Хто відповідальний за виконання завдання у проєкті? Ага. Хто з членів команди відповідає за конкретні завдання, обов'язки в рамках проєкту, які ролі та обов'язки розділені? Давайте в перший абзац відповім. Хто відповідає за виконання завдання? Відповідає команда. Ви налаштовуєте команду так, щоб ми працювали злагоджено, щоб ми підтримували один одного. Найголовніше відповідальний – це продуктовий менеджер, бо він керує проєктом, або продукт-овнер, він керує проєктом. Але вся команда має бути залучена, і вся команда має, має відповідальність. Тому є такі стендапи, є дейліки, є зізвони з командою. В мене були випадки, коли я прийшла в проєкт, і команда взагалі не робила ніякого фідбеку між собою, вони комунікували тільки через месенджери, і я їх залучила до того, що ми кожного ранку, потім кожного вечора ще просто зізвонювалися, щоб дізнатися взагалі статус задач. І це допомогло новеньким членам команди. Була така різношерстна, скажімо так, аудиторія команди. Наприклад, джуніори там не справлялися з задачею, і дуже їм було страшно про це сказати, бо ну як вони там не справились. Тому я налаштувала роботу так, ваша задача – зробити так, щоб всі були відкриті, ніхто не боявся сказати, я не розумію задачу, або я розумію і можу тобі підсказати. Тому ваша задача – зробити так, щоб всі були долучені і всі відповідали за виконання завдання. Керуєте ви завданнями, ви їх описуєте, ви їх делегуєте, і ви потім вимагаєте цей статус задачі і розумієте взагалі, куди ми йдемо по спринту. Ось, якщо є, скажімо так, проблеми в команді, ви маєте знайти, як вирішити ці проблеми. Тому я вважаю, що це така загальна історія, тому ми працюємо, здебільшого всі компанії працюють по методології і по маніфесту Agile. Це залученість всіх членів команди, всі головні і всі мають працювати на тому, щоб проєкт був впроваджений. Як буде оцінена успішність проєкту? Які критерії метрики використовуються для вимірювання успішності проєкту? Як проводиться оцінка результатів? Дуже досвідчене питання. Відчувається, що людина вже в темі. Метрики використовуються дуже різні. Це залежить від проєкту і від бізнес-моделі проєкту. Якщо це SaaS-продукт, то тут вимірюється монетизація проєкту, там середній дохід, коефіцієнт відмови, постійний дохід. Якщо ми, наприклад, на моєму досвіді був SaaS-продукт і був просто комерційний продукт, тут же ми досліджували, і метрики були більш клієнтські, тобто користувацькі. Ми хотіли зрозуміти взагалі, як користувачу на нашому сайті, скільки часу він на цьому сайті, який коефіцієнт відмови, коли він натискає,
які, на яких модулях він затримується, чи робить він оплату, чи не робить він оплату. Тобто більш такі користувацькі метрики. Їх можна побачити завдяки таким інструментам, як Google Аналітика, або, так, 57 хвилин, я маю надію, що встигну, або є Microsoft інструменти, є такі Clarity, це такий бот, який відслідковує, куди людина натискає. І завдяки цим метрикам теж можна зрозуміти, взагалі, що поліпшувати в продукті. Оксана запитує, чи потрібно для складання документації по проєкту PMO завершувати курси програмування? Ні, я не завершувала курси програмування. Я вже це казала на початку. Я взагалі свічнулася з маркетингового міру, але в мене маркетингового світу, але в мене є лідерські навички, і мені дуже подобається керувати проектами, керувати людьми, керувати взагалі рисками. Знаєте, аналізувати, вивчати взагалі середу, тому я пішла в продуктову історію. Ось, і я не мала завершувати якісь курси програмування. Щоб описувати супертехнічно, ви маєте залучати для цього розробника. Він має допомагати вам в цьому. Ви описуєте це мікс, ви описуєте бізнесово, що ми впровадили, на що це впливає, що ми отримали в результаті, а потім опис технічний, що взагалі використав розробник. І тут він долучається. Я завжди долучала розробника, і так має бути. Всі мої ментори підтвердили, що це нормально, це нормальна історія. Аналіз аудиторії, як визначити, хто буде моєю цільовою аудиторією для технічної документації. Цікаве питання. Дивіться, технічна документація робиться для команди розробки. Тобто, щоб розробники розуміли, якщо розробник, наприклад, звільнився і прийшов новий, щоб він міг відкрити документацію, прочитати, зрозуміти, що, які функції, які нон-хау використовував розробник в ті часи. Да? Або там в нас був такий випадок, що розробник там працював 5 років над одним продуктом, і він вже забув, чесно кажучи, що він там придумував на початку. І ця документація йому допомагала, коли були моменти, що треба було полагодити або додати нову функцію в старий модуль, який вже нормально собі працює, він вже не пам'ятає, що він там робив. І він зайшов в документацію, прочитав і все, і зрозумів, як воно працювало. Тому в першу чергу це робиться для команди розробки. Далі, це робиться для нас, продуктових менеджерів, щоб взагалі розуміти загальну картину нашого проєкту. Для продуктових менеджерів, для бізнес-аналітиків, взагалі для бізнес-команди. Вся технічна документація робиться для команди. І вона робиться таким чином, щоб всі могли її прочитати. Вона не має містити в собі дуже багато технічних кодів, вона має бути зрозуміла всім. Чесно кажучи, коли спілкуєшся, я закидала іноді, так тестувала, коли з'явився чат GPT на просторі, і закидуємо, опиши мені суто технічно, там таку-то, таку-то фічу. І подавала її розробнику, і він казав, ми так не хочемо, давай нам, будь ласка, поясни взагалі, як це бізнесово працює. І тут вже вмикається і креатив розробника, він може щось додати, підсказати, що ми можемо ще клієнту підсказати, да, запропонувати. Тому як визначається? Визначається словами через рот, включається вся команда, і ви маєте з командою це узгодити. Взагалі вся робота продуктового менеджера – це робота з людьми. Ви ніколи не приймаєте рішення самостійно, ви завжди приймаєте рішення з командою. Як у Jira позначити пріоритет задачі? Там є спеціальна штучка, така статус, кнопочка. Ви натискаєте, якщо у клієнта є доступ, він побачить, що задача або робиться, або вона вже на перевірці. Ну, я зараз проклацую вам, покажу, де воно знаходиться. Дякую, Жанна, за таку лекцію. На жаль, час наш вже закінчився. Я бачила, до вас ще залишились питання. Я можу їх скопіювати, відправити вам. І якщо ви не проти, дасте відповіді, а я потім перешлю в чат учасникам. Супер. Дуже дякую. Буду вдячна, якщо скинете, щоб всі були задоволені. Дуже цікаво було поспілкуватися з командою, з студентами.
Все, тоді доброї, спокійної ночі нам всім. І вам мирної ночі, гарного вечора. Дякую вам за лекцію.